Судова система отримала ще один шанс ожити і стати чесною. Досі віримо і сподіваємося. Майже 2 роки Вища кваліфікаційна комісія назбиралася. Це орган, який визначає доброчесність суддів. Тобто перевіряє, чи має темні плями у своїй біографії претендент на мантію, а також експерти дають висновки на діяльність суддів, яких підозрюють у непрофесійних діях чи винесенні сумнівних рішень. Поки цей орган був бездіяльним, у судовій системі намітився колапс, адже їй не вистачає нині більше 2000 законників, а в окремих судах взагалі їх немає. Які перспективи швидко запустити роботу органу і хто претендує на членів комісії, розкаже Лідія Середюк. Вища кваліфікаційна комісія суддів близька до перезапуску. Саме вона має добирати нових та переатестовувати чинних суддів. Експерти, які обиратимуть членів ВККС, уперше проводять офіційне засідання. Одностайно призначають головою конкурсної комісії Теда Зажечне з Канади. У нього 22 роки досвіду роботи суддею та ще 25 юридичної практики. Ситуація з судовою системою в Україні непроста. Понад 2000 суддівських посад не заповнені. Є навіть суди, в яких немає жодного судді. Робота, за яку відповідатиме ВККС, передбачає також перекваліфікацію понад 2000 суддів. Ми розуміємо важливість роботи конкурсної комісії. Серед 6 її членів – 3 українців, яких делегувала Рада суддів, ще 3 – іноземці. Саме за ними вирішальна роль в ухваленні рішень. Роботи ж у майбутніх членів Вищої кваліфікаційної комісії чимало. Доведеться надолужувати від листопада 2019 року, відколи попередню розпустили. Це великий плюс, що Вища кваліфікаційна комісія суддів 2 роки тому була розпущена і не набирала недоброчесних в систему. Зараз ці вакансії будуть заповнені. Нам треба провести конкурс швидко, але в той же час нам треба провести його дуже якісно. Швидко і водночас якісно навряд чи вийде, кажуть експерти, бо процедура перевірки кандидатів доволі тривала. Якщо в нас одного керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже обирають стільки часу, то коли ми говоримо про повний склад органу суддівського врядування, Це не вдасться зробити ні за місяць, ні за 2. Добір членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів розпочинається. Подавати заяви кандидати можуть упродовж місяця від 4 лютого до 4 березня. Обиратимуть за критерієм доброчесності та професійної компетентності. Претендент обов'язково має подати декларацію про свої статки. Ще одна вимога – член Вищої кваліфікаційної комісії мусить досконало володіти українською, а знання підтвердити відповідним сертифікатом. Все це треба буде зробити з одного заходу. І якщо людина не скласть відповідний іспит одразу перед конкурсом, то шанси на проходження цього конкурсу успішно в неї практично зникають. Конкурсна комісія має обрати 32 кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії і рекомендувати їх Вищій раді правосуддя, а та відібрати з них половину. Загалом має бути 16 членів кваліфікаційної комісії, але все може піти за іншим сценарієм, якщо не оновиться склад Вищої ради правосуддя. Тобто конкурс відбувся, переможці визначені, повноважного органу в нас так і не сформовано. Тобто такий варіант також можливий, зважаючи на те, що етична рада, вона також зараз тільки розпочала таку активну роботу, скажімо, очікуються співбесіди з кандидатами до Вищої ради правосуддя на наступному тижні. Етична рада, яка обирає кандидатів до ВРП, також складається із 6 учасників, половина з яких – українські представники, друга половина – міжнародні експерти. Саме через це у четвер подали у відставку 2 членів Вищої ради правосуддя – Олексій Маловацький та Павло Гречківський. А це ставить під сумнів повноважність органу через відсутність кворуму. Лідія Середюк та Олексій Тищенко, 5 канал. Поговоримо про формування ВККС із Михайлом Жернаковим, керівником фундації «Де Юре». Вітаю вас, пане Михайле. Будь ласка, скажіть, формування цих органів, про які щойно йшлося в сюжеті, супроводжується у нас постійними скандалами. Які шанси, що цього разу вдасться розблокувати роботу швидко? Дивіться, шанси зараз вищі набагато, тому що цим займаються 2 органи – етична рада, яка реформує Вищу раду правосуддя, і конкурсна комісія, яка
обирає Вищу кваліфкомісію суддів. В обох радах половину складають незалежні міжнародні експерти, які мають вирішальне право голосу, якщо вони з суддями українськими розділяться 3 на 3 голоси. Тобто ця модель схожа дуже до тої моделі, за якою був вибраний антикорупційний суд, який, як відомо, ну фактично єдиним є судом в Україні, який ну вибраний достойно. Судді, що жодного не пройшло недоброчесного чи з великими застереженнями, який був би, і зараз суд дуже добре працює вже 2 роки, ухвалив більше 50 вироків в топ-корупційних справах і так далі, і ще більше ухвалить. Тому є всі сподівання на те, що цей дійсно процес буде не бутафорським, якими були відбори до суддівських органів і до суддів, ну дуже довгий час в Україні, а справжнім. Ну, у нас є досвід того, як САП обирають керівника САП обирає спеціальна кваліфікаційна комісія. Ця от і ми бачили, що якщо трапляються кандидати, які негідні, які не подобаються там офісу президента, то знаходяться і механізми, як цих кандидатів відсунути, або як цей процес весь завалити. Що ви з цього приводу скажете? Що офісу президента не вдасться переконати 3 незалежних міжнародних експертів, це вам не члени конкурсної комісії, які підконтрольні Татарову чи Єрмаку, яких делегувала Верховна Рада, і які в більшості знаходяться, на жаль, в конкурсній комісії по САП. Це інша модель, і саме тому, саме, вибачте на слові, наївшись отаких от конкурсів, в яких все визначають або корумповані українські судді, або ставленики влади, які роблять тільки те, що їм кажуть з якогось офісу, чи то президента, чи генпрокурора, чи неважливо. Власне, і вибрана була така модель, тому що ми бачили всі ці добори, маємо цей досвід, і саме тому довірили незалежним міжнародним експертам, які не підвели на конкурсі до антикорупційного суду власне право вирішального голосу саме в цьому процесі. Тому хотілося б закликати всіх адвокатів, доброчесних суддів і всіх, хто вважає, що хотів би обійняти крісло члена Вищої кваліфкомісії суддів, подаватися на цей конкурс, бо якщо хороші кандидати не подадуться, точно у нас не буде хорошого складу. Пане Михайле, коротко, будь ласка, скажіть, скільки часу взагалі піде на формування цього нового ВККС і на запуск його роботи, і коли чекати результатів перших? Кілька місяців, насправді. Це не так довго. Ми чекали багато років, 30 років незалежності, і ще після Революції Гідності 8 активного реформування такого шансу чекали. Насправді, от уже конкурс починається, можна сказати, і прийом документів займе місяць, потім ще там пару місяців займе сам конкурс. Тобто ми говоримо про горизонт, не знаю, кінця літа, початку осені, коли в нас вже запрацює Вища кваліфкомісія суддів, а вона має відібрати ще 2500 суддів приблизно, яких зараз не вистачає в судовій владі. Це дуже багато і це шанс для оновлення, ну, фактично всієї судової системи. Дякую, пане Михайле. З нами був Михайло Жернаков, керівник фундації «Де Юра». Говорили про формування ВККС і реформування судової системи.